місцеві вибори, ми вибираємо собі тут ґаздів, тих господарів, котрі мають займатися і робити ту роботу, яку вони повинні робити, і робити, переживати за благоустрій, за мікроклімат, можна це назвати інакше, кожної тої громади, в якій він працює. Це не має значення, чи це громада велика чи мала громада. І досить цей класний закон тим, що зараз партії почали бігати за людьми, а не як раніше, ще взяти пару уроків назад, партії, за партію кожен біже і каже, я пропоную тобі таку-то цифру, ти мене запиши у список. І залежно від того, хто яку цифру дав, вище, нижче його там записували по списках. І та людина проходить. Тепер люди будуть вибирати особистості. І от зараз особистість стає вище партії. І кожен громадян, можна сказати по-інакшому, підняла стіна дійсності людини і тої людини, яка працювала. Бо люди мають авторитет заробляти тоді, коли вони працюють і щось роблять. Тобто зараз вже не так буде грати той популізм, то, що скільки обіцяє, що я вам завтра після виборів зроблю. Люди подивляться на те, що ти зробив до цього, що ти робив, як ти робив.